Кожен день витираємо підвіконники. Це буквально от за ніч. Щодня білий шар пилу вкриває оселі в Стриганцях на Прикарпатті. Вапняк вбиває городину і труїть воду. От дивіться, навіть в воді видно, який йде вапняк зверху, який наліт. Екологи визнали тутешні криниці отруйними. Я проживаю тут все своє життя і зараз просто я не знаю, як робити, як бути. За кілометр від Стриганців видобувають вапняк. Жителі самі дозволили, бо їм пообіцяли золоті гори. Ми всі на то погодилися, щоб де об'їзна дорога. Ну таке нам Бог подарував, нас Бог обдарував такою природою, що маємо такий природний матеріал, та хай люди користуються. Робив собі об'їзну дорогу, тим більше мав бути фаром через ріку Дністер. Об'їзну дорогу не зробили і вантажівки поїхали селом. Людські будинки затріщали по швах, а від дорожніх мостів відпадає бетон. Скоро буду пробивати їм колеса, будуть їздити. Вже надоїло тут дивитися. Директор кар'єру від катастрофи відхрещується. Каже, торік перерахували до сільського бюджету понад 1,5 мільйона гривень. Нині готуються зводити печі, в яких випалюватимуть гірську породу. Печі вони екологічно чисті. Ми будемо додаткові податки, ми будемо сплачувати після того, як буде побудовано піші, коли вона буде працювати. Люди кажуть, сільрада з бізнесовцями заодне, тому готуються пікетувати облдержадміністрацію.